25 липня 326 року римський імператор Константин вперше відмовився вшановувати язичницьких ідолів. 1261-й візантійський імператор Михаїл VIII Палеолог без бою зайняв Константинополь, відновивши грецький контроль над містом. Не стало Латинської імперії, створеної після IV Христового походу. 1587 рік. В Японії заборонене християнство. Єзуїтам наказано протягом 20 днів залишити країну. 1593. Король Франції Генріх Наваррський публічно перейшов у католицтво. 1687. Івана Мазепу обрано гетьманом України. 1814. Англійський винахідник Джордж Стефенсон провів перше випробування паротяга. 1895. Відбулося весілля майбутніх лауреатів Нобелівської премії П'єра Кюрі та Марії Склодовської. 1909. Француз Луї Блеріо першим у світі перелетів Ла-Манш на моноплані власної конструкції. Подорож тривала 37 хвилин. У 1920 році Євген Петрушевич сформував у Відні уряд Західноукраїнської Народної Республіки в екзилі. 1943. В Італії повалено фашистський режим. Велика фашистська рада висловилася за відставку Муссоліні, і цього ж дня за наказом короля його було заарештовано. 1963. Велика Британія, Радянський Союз і США підписали договір про заборону ядерних випробувань у повітрі, відкритому космосі та під водою. 1978. У місті Олдем, Англія, народилася перша людина, зачата у пробірці – Луїза Джой Браун. Через 4 роки таким же шляхом була зачата її сестра Наталі, яка у 1999 році стала першою зачатою пробірці людиною, яка природним способом зачала власну дитину. 25 липня у різні роки народилися – Христоф Шейнер – німецький астроном, фізик і математик, ректор єзуїтського колегіуму. У 1611 році, незалежно від Галілея і Фабріціуса, виявив на сонці плями і спалахи, створив карту місяця, винайшов пантограф – прилад, що дозволяє отримувати зменшені або збільшені накреслені копії малюнка чи креслення. Модест Левицький – український письменник, лікар-педагог. Михайло Косач – український вчений, метеоролог та письменник, брат Лесі Українки. Томас Ейкінс – американський художник, найвизначніший у США майстер портрету і жанрових картин. Девідсон Блек – канадський палеонтолог, який відкрив останки синантропа.